наша задача – показати Шевченка модерним, показати Шевченка провісником нашої держави, показати Шевченка глибоким інтелектуалом, показати Шевченка глибоким знавцем історії, який через призму історії передбачив наше майбутнє, і як показати Шевченка як джерело натхнення для інших митців, для нового покоління українців і не тільки українців. І оце от наше бачення Шевченка є саме таким. Ми в цьому концерті показуємо його як джерело натхнення для композиторів і виконавців, звичайно.